Ну, по-перше, близько не підходити, огородити за можливості місце, де знаходиться вибухонебезпечний предмет, повідомити ДСНС, Національну поліцію та дочекатися їхнього приїзду. Бажано при можливості зняти координати та не допускати туди сторонніх. Ні в якому разі близько не підходити, не чіпати, не перевертати, тому що зараз дуже багато є вибухонебезпечних предметів, які при перевертанні, переміщенні спрацьовують самовільно. Так, коротко.